перш за все. Пане Олександр Кадицький, будь ласка, просимо вас, команда до. Давайте. Вітаю я, вітаю команда, днем народження. Багато здоров'я, багато ладу всім. Багато здоров'я, хай Боженька буде з вами, дай Бог, щоб все було. І це найважливіше на даний момент. Команда вітає вас, і якщо ви не маєте нічого проти, один маленький коридор. Але це від поваги, це чисто повага. Хорош! Повага. Давайте секунду. Щоб ви вже готувалися до аудиторії, де будемо мати. І на кінцю буде то завершення. Команда проти команди, це що ви любите з подачою. Дякую.